В Полтаві інфо, скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що з завтрашнього дня буде здорожчання проїзду? Ні, не знаю. Не чули. Маршрутки будуть по 5 гривень, а тролейбуси по 3. Скажіть, будь ласка, ваше ставлення до цього? Та що тут удивляться? Так само, як дивиться в Києві. По 6, да? Так. А в Харкові теж по 5 було. А нас по 4. Ну, ми все одно йшли до цього. Тобто все одно ціни збільшувалися. І так збільшується вже долар по скільки? По 29, як не по 30 вже. Тобто нічого тут удивляться. А вам по гуманцю це сильно вдарить? Та ну як сказати, якщо чаще їздить, звісно, а так рідко їздимо, тобто, ну так, на учебу, назад, тобто, нормально. Добре. Дякую вам. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що буде завтра збільшуватись? Проїзд? Так. А скільки буде збільшуватися? Маршрутки будуть по 5, а тролейбуси по 3 гривні. Ну і хрен з ним. Нічого страшного, так? А що тут такого? Добре. Ну а ж так нужно. А сильно вам вдарить по гамінцю? Та ні, не дуже. Дякую вам. Всього хорошого. Вам також. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви з приводу, що буде здорожчувати проїзд? Знаю. І яка ваша думка з приводу цього? Моя думка, я зараз вам як скажу, ви, як кажуть, моє інтерв'ю видалите. Я сам працював на маршрутці, я вам скажу так, що проїзд потрібно підвищувати, щоб піднімалися зарплати тих самих кондукторів, водіїв. Але перевізники будуть, кажуть, зарплати залишаться у людей ті самі, а вони просто прибутки їхні збільшаться. А від цього нічого іменно для, скажімо, людей, які працюють на цю систему, тобто диспетчера, водії, кондуктори, я не думаю, що у них щось підніметься. Це просто збагатяться тільки люди, кажуть, власники маршрутів, власники транспортних засобів, скажімо так. А вам саме по гаманцю це якось вдарить чи ні? Ні, ну по гаманцю це особо не вдарить, але просто, як кажуть, проблема одна, що треба ставити реальні ціни. Не такі, як треба там для бабушки, для дідушки чи ще для когось. Для цих, я вважаю, що взагалі, як би так сказати, потрібно відмінити ці пільги. Потрібно, щоб держава платила нормальні кошти їм, пенсіонерам, і вони могли собі вже виділяти чи на проїзд, чи ще кудись, чи на харчування. Ну. А якість, як гадаєте, зміниться чи ні? А як зміниться якість, ви самі гляньте, яка може бути якість. Тобто це не вплинить? Ну, в нормальних країнах конкуренція порождає якість, а це України не касається, що іменно конкуренція в Україні не порожна якість. Добре, вибачте. Дякую вам. Це Полтаві інфо, скажіть, будь ласка. Доброго дня, журналісти Полтаві інфо, скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що від завтрашнього дня здорожчає проїзд? Так, да, слышала. А як ви відноситесь до цього, ваші думки? Дарить вам це по гаманцю чи ні? Звісно, вдарить, але я не хочу. А потрібно піднімати, як гадаєте? Не хочу відповідати. Добре. Давайте ще. Доброго дня, вибачте. Журналісти Полтаві інфо, скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що від завтрашнього дня здорожчає проїзд? Знаю, возмущаюся проти, правительство к чорту. Всіх к чорту. Буває. Так, давай ще когось. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що від завтрашнього дня здорожчає проїзд на громадський транспорт? Ну, Мамай давно це збирався зробити. Йому для людей нічого не жалко. Навіть соціальні, як кажуть, пільги, які він виділяв, навіть не виділяє. Йому була ситуація на Супруновці. Приїхали бізнесмени, зібрали гроші і сказали, що на, чоловік, зроби нам дорогу. Він каже, пішли нахер, у мене, каже, є откат. Який хороший, якщо ви дасте откат нормальний, то каже, я вам розрішу, а так пішли нафіг. Тобто Мамай, ну, він до міста, я знаю, Удовиченко, він збирається мером стати. То хай стає, тому що Мамай і Матковський, вони вже Полтаву так вже розкрали, що просто вже жах. Тобто депутати оці, які стали депутатами, вони нічого не роблять, взагалі нічого. У мене вдома там у сусіда ступеньки розбиті, заявку зібрали, та до сих пор грошей нема. А де? Та грошей йде. А на що депутати? А для того, щоб мера нагинати.
Так, а що ж вони нагинаєте? Так грошей немає, де ж вони ділися? Так розікрали. Так, а на що ж ви такі? А з приводу все ж таки проїзду, чи потрібно? Проїзд мене поражає те, що Полтава – духовна столиця України. І зробили як духовні пам'ятки, що туристи приїжджають, да? А ціни такі, що просто Кременчуг дешевше в два рази, ніж Полтава. Тобто ціни деруть в Полтаві такі, що просто жах. То есть, а в Кременчузі скільки проїзд? А в Кременчузі 5, ну там і 4, і 3 є, там в залежності від розстояння. Там вони, як кажуть, і там не отакі от калимаги їздять, там мерседеси їздять. Тобто там по районам... Ну то там краща якість. І краща якість, і там можна уїхати і в час, і в 2 ночі. Тобто то тут до 8 часов вже все, вже проїзду нема. Тобто, чим хочете, ми добираємося. А як вас звати, скажіть, будь ласка? Роман. Дякую вам, Романе. Доброго дня. Прошу вибачення. Журналісти в Полтаві Інфо. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що від завтрашнього дня здорожчає проїзд? Ні, не знаю, мені ніколи. Що тут буде? Доброго дня, журналісти Полтави Інфо. Скажіть, будь ласка, чи знаєте, що від завтрашнього дня здорожчає проїзд? Ні, не знаю. Можливо, ви спілкуєтесь з нами. Знаєте, що від завтрашнього дня здорожчає проїзд на громадський транспорт? З завтрашнього дня повинні стати тролейбуси по 3 гривні, а маршрутки по 5. Скажіть, будь ласка, як вважаєте, чи потрібно піднімати проїзд у Полтаві? Ну, комусь видно так, робить чи ні, хто знає. А саме вам, ви по пільгам їздите чи як? Пільговий, так. Да. Тобто вам по гаманцю це не вдар? Ну і як пенсіонерів не касається, то, звісно, добре. Добре, дякую. Скільки ще? Доброго дня, вибачте, журналісти Полтави Інфо. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що від завтрашнього дня здорожчає проїзд на громадський транспорт? Чула, ну не знаю, що ж. Від завтрашнього дня тролейбуси будуть по 3 гривні, а маршрутки по 5. Дуже раді, що подорожає. А як ви вважаєте, чи це потрібно піднімати ціни на приїзд? Деку, для пенсіонера потрібно. Ну, вам воно ж не дарить, ви по соціальним їздите, по пенсійному, так? Їздив по пенсійному, так. Да. А як гадаєте, якість зміниться проїзду? Тобто, ну, краще стане? Та не буде краще ніяк. Добре. Не буде, не жіть. Що нас краще було?